Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Близько 30 країн заборонили авіарейси, а Євросоюз взагалі розглядає повне перекриття всіх шляхів сполучення з Великою Британією. Усе через новий мутований штам коронавірусу, який вийшов з-під контролю в Туманному Альбіоні. Головний радник британського уряду з питань коронавірусу Патрік Валан заявив, нині в Лондоні приблизно 60% усіх коронавірусних заражень припадає саме на цей новий штам. Мутація вірусу збільшує легкість і швидкість його передачі від людини до людини на 70%. У зв'язку з цим країні ввели нові, значно суворіші обмеження на святковий різдвяно-новорічний період. Обмеження нового четвертого рівня для частини Англії стали найсерйознішими за весь час пандемії в Британії, розповідає Марія Слонім. Жінка 5 років живе у Британії і працює журналісткою в місцевому виданні. Вулиці Лондона совершенно пусті зараз. Потому что, в принципе, без особой такой надобности выходить нельзя из дома. Магазины все закрыты, кроме магазинов, ну, такой первой необходимости, там, продовольственные и прочее. Говорят, это такой город-призрак сейчас. Пересуватися заборонено навіть всередині країни. К моему сыну хотели приехать друзья из Лондона на Новый год. Но запрещено сейчас выезжать, вообще переезжать из четвертой зоны в любые другие зоны. То есть пересекать эту границу зоны запрещено. Поезда перестают ходить. Люди намагалися просто тікати із зони найсуворішого карантину. Паніка була вчора, коли люди пытались, позавчора вечором, коли перед вступлением в силу вот, нових правил поведение для людей, проживающих в четвертой зоне, народ ломанулся на вокзалы, чтобы уехать из Лондона до 12 часов. Вот, это было, да, были толпы, там осаждали поезда и прочее. Вчера пытались улететь просто последними рейсами во Францию, в Германию, в Италию и прочее. Многие не успели. Вот у меня дочка подруги, она не смогла. Український лікар-інфекціоніст Юрій Жигарєв розповідає, медики знають про цей мутований вірус уже кілька місяців і запевняє, панікувати не варто. Такі самі симптоми, такий самий перебіг, ну, звісно, він може мінятися. Тобто це абсолютно нормальний динамічний процес. Постійно можуть виникати якісь нові варіанти, нові штами, нові мутанти цього вірусу. І цих різних штамів наразі відомо близько 20. Проте саме це, який зараз колихнув Британію, розповсюджується справді в рази швидше. Звичайно, якщо прийде цей новий штам, то можна прогнозувати, що хворих буде більше. Але чи будуть вони більш важкими, ну це ніхто поки що не може сказати. Ми боїмося тільки цього. Тому пам'ятайте про захисні маски, дотримання дистанції та регулярно обробляйте руки антисептиком. А на свята краще залишайтеся вдома.